jeden dobry fundament. Подальше ее распутывать от жизни. И ют в Эджине, зарядных в районе Украины. Целик стал особливо успешным для оборонного комплекса. За темпами приросту виробництва ми зараз другі місце в Україні. Ми маємо тим урожай за всю нашого року. 1 800 000 тонн і одна із найвищих урожаїв на Україні. За показника виробництва промислової продукції занять 6 місце серед регіонів України. Цього року найбільш як на 172 мільйони гривень виконано від утримання та ремонту доріг нашого краю. Сьогодні ми можемо настільки змінили ставлення органів влади на наших областях. Освітити хоча б те, на об'єкти соціальної області, державного бюджету. So beautiful, baby. Yeah.